Скажи Хай спасибо, что я его хорошо наказала. Но на следующий раз так и сделаю, я его очень хорошо накажу. Хай ведь твой любимчик. Слухай, что делая. Выспався. Я же вчера устала, как собака. Не дождалась тебя, лягла. Тільки лягла, и ты пришел, но я не обізвалася. Десь було около 10 вечера, правильно? Угу. Я думаю, буду мовчать, хай то Савелка скаже тоже. Заморився, подумала, хай находився хлопець, хай отдыхай. Заснула, стільки там я спала, снилось, не снилося, проснулася, лежу. Начинає шастати туди-сюди, торохтіть, залазе на ту тумбочку. Часи поклала в коробочку, ті, що він спортив, що дзвонять. Він витаскує з коробки, торохтить, кидає туди-сюди. Це ж чепуха замала. Ну, далі що? Ето цвітики будуть ягодки. От. Я встала пол четвертого утра. Поэтому у мене давлення так скаче, я не віддихаю, як положено. Я та сама пішла, покормила його, лягла. Він успокоївся, ну ти сказав, дуже багато не насипай, ну я ж не три зернинки насипала, нормальненько. Покушав, время пройшло, я далі лежала, перервала ж сон, заснула. Обратно, починає і здорово. Я його взяла, встала, встаю, беру, ложу до себе. Так як він любить, це ж до ножки, де ножки. Тут лягає сюди і лежить, соскакує, шкребе на отой ковір, що ти купив. Його шкарябає, воно щуть. Хорошо, я лежу раз. А він ще сильніше починає діяти. Він хуже діє. Якщо не реагуєш. Так я вже очевидно. Він же хоче добитися того, щоб ти... Ти розумієш, яка скотина, чим він мене благодарив? Слухай далі. Шкребе. Я раза три так вставала, до себе кладу. Він соскакує, все одно діє. Потім взяла, заткнула так уші, і так не дочуваю. Затикаю, думаю, не встану на зло. Не буду вставати. Стільки ж можна, вже 3-4 рази встаю, до себе ложу, він спригує. Він обратно, видно, ж раз захотів. Я лягла, одвернулася, закрила і задрімала. Утром просипаюся, нявукає до мене, лазе, між ног бігає, що ти думаєш? Заходю я в туалет. Я вчора, я в мене була постірана ота під унітаз маленька. Вчора я не хотіла, ти спішив вже в туалет піти, каж, мамка, нема нічого. Я взяла футболку, кинула темненьку, оділа тільки раз. Думаю, тобі під ножки кину, потім постирай. Пішла ж вчора, потім принесла, може, думаю, ще який раз підеш не в себе, а в мене підеш. Постелила її туди. Що ти думаєш, заходю, вона скомкана, отак ближе до де вода, де вода. І отаку кучу мені наварняков. Ніколи такого не було, в його є лоток. Накакав, да? Звісно. І не так, що колбасками, а якось інтересно таку кучу, страшне. Ах ти, кажу, гад. Ну, і не заходить. То обично відкриває. Я сиджу в туалеті, крючка ж нема, там поламався крючок, не як ми треба зробити. І він отак відкриває. Ну, це накакав на зло, так. І здорово, хорошу кучу наложив. Ах ти, кажу, гад, я ще ж буду тут працювати із грибами, з усім. На що ж ти мені оце діло, га? Надо було натопти його. Він прекрасно знав. Оце за те, що я стільки раз вставала, а потім не схотіла встати, він мені відблагодарив. Ти представляєш? Томас, правда чи ні? Так, да, правильно. Надо було натопти його, щоб він знав, за що я його ругаю. Сидиш, дивишся. А не боїшся потім? Щас оп'ять. Натовкти, а не боїшся потім? Що, уб'є мене чи що? Перегризе горло тобі ночі. Що зробить? Ночі перегризе горло. О, ти що? Звісно. Хай, я Рижик, моїх не хочу. Рижика, ти дуже мстительний. Я, да? Я, ето, так це ж який кіт? Рижий. А, рижий мстительний, да? Ну він, я не хочу сказати, він і ласковий, ну діло в тому, що так же ж теж не можна. Сам, я не А можу... там підстілка нормальна в латки? У чому? В латки ну, чиста підстілка була. Я ще можу підстілку, ти купи, синок. Угу. Ти купи. От ето сюди, як зайшла, я була в шокі. Що ти робиш? Зачем ти розірвав? Тебе Мама, ти... я на, риба... на гриби іскав куртку. Тебе куртки нема. Чи... На гриби нема. Я толстую взял. Ти вийди сьогодні, подивися, синок, на балкон. Ето небо і земля. От ето вчора негно було, последній наш день. День, да. Ужасно холодно, холодно ужасно страшно. Холодно на дворі. Я не глянула на градуси, в мене ж ці гриби ночували. Різке похолодання у нас, не, ето, гриби ж ночували там. Грибів вийшло два відра. Десь так. Миска ота хороша, пластмасова, чистенька. От, і відерочко. Це хороші гриби, не бойся їх, їж, жарь. Я знаю, сину.
То Юля боится, я не боюсь. Я кажу, вы мальчики, и Юлечка, не бойтесь. Татьяна Васильевна, в первую очередь, нажара, сама поїсть. Если что случится со мной, я выживить, кажу. Та не, не, я бачу, сынок. Из усіх грибів, з такого количества грибів, хорошо, что мы вчера там почистили. Вот, а я вам сейчас уже замочила их. Сейчас хорошо перемию. І одна тара, і другу, і почну з ними розділюватися. Отложу, які буду одварювати, кушати, не обов'язково за один раз. Там пишуть раз у неділю, де це я читала, надо їсти, чи сказали по телевізору. Покажеш, як ти робиш гриби, рецепт, то люди питали. А закатую, я Юлічки вчора прозвонила. Не, покажеш, бо люди питають. Я скажу, я можу сказати. Як ти насипаєш? Та сказати це одне, показати надо. Покажу. Я сначала их проварю, а тогда... Ну, я расскажу, сейчас можу рассказать. Не надо. А потом. Ну, в общем, я теперь буду их... Я бачу, они в том... Вчера нам собралися багато, дуже товстих, хороших грибів и крупнейших. Поэтому я их буду не раз проваривать, а два раза. Киевляне, про... где Света моя подружка ездила, там три раза. Раз в одній воді проварили, другий раз перед закаткой, третий раз. А тоді вже маринад і заділують. А я один раз так, другий так. Ну, не стерилізувати. А це гриби товсті, я їх проварю раз, виливаю воду, опять свіжу воду наливаю. Це зачем делается? Ну, щоб хорошо проварились, вони товстенькі. І щоб, якщо що, що то ушло, да? Ну, хорошенько, да, ну, для себе. Взагалі, хорошо, Самелка, один раз, може, і мало. Ти що, так, отакі ножки товсті, взагалі. В Росії, як називають боровиками, кажуть. Да, в Росії боровик, говорять. Ну, це сімейство боровиків. Ну, да, да. Оттуда, где-то. Та, може, даже і боровик, а ми, як на свинушки, кажемо, сині ножки, ножка синя. Так і це, ну, да. Білий гриб. Ну, ну, все равно, я була там, у Росії, в Чехії. От Єгоза, непосідливий такий. Ну, спав він со мною вчора, спав. Потім, значить... Ще оп'ята будуть, по холоду оп'ята. Томас, не рви штори сусідські. І він от це трактив, я ж вставав вночі, ти чула? Що? Я вставав вночі. Вставав, да? Ну, звісно, я ж його ганяв. Я ж він шородів, говорю, ну йди сюди, говорю. Да. Я вискочив, а ну йди сюди, говорю. Я помню. А він там сюди. Будильник, щось, будильником, я от будильник. Ото він витягав коробки. Ікону тут... вже викинув, бачу вже. Слышиш, будильник він з коробки витягає, лапами з коробки я поклала, він його спортив. Ніяка батарейка не підходить, нічого. Залив тоді цвітами, водою, представляєш? Ще ніколи так він не оправлявся. Це так інтересно зробив, то обично він колбаскою сам велика. А це якусь отаку кучу наварняков і запачкав і там далі. Ну що, тепер я так струхнула над унітазом. Остальне треба стирати, але я зараз не можу. Я його зараз витащу на балкон, щоб воно там не лежало. Конечно. Я там буду з грибами займатися. Та викидуйте ту футболку. Футболку? Викидуй її. Футболку пакет. Він не запачкав. А що? Ні, він оте то, що під таке, що Едік купляв тоді, під унітаз таке розовеньке. Воно було в мене на балконі, ти казав, мамка, підстелиш. А я поспішила, кажу, ну ладно, на футболку в мене, кажу, на балконі спеціальне є. Постіране, чисте, сложене лежало. А він мені заділав, тепер треба стирати це його гамно. Ого, так. Я зараз його викину на балкон, щоб мене там не воняло в мене. Воно до сих пор там стоїть? Що-що? Оно там до сих пор стоїть, чи що? Не знаю, що мені ділося, взагалі, такий вредний. Отак от мені сьогодні сообщить, на зло ділає, ти представляєш? Він же відкриває двері в туалет, туди, відкриває на кухню. Я поэтому не хочу, ти знаєш, отак от коло стінки стоїть же холодильник, а тут всі пакети мої запечатані ложать. Ну все, там каші, все таке, понімаєш? Він лазить по їх, я боюся, щоб він туди не впав, там він може поміститься. Між стінкою і цим, думаю, закриваю, а все одно від двері відкриває. Упаде і буде сидіти отам між стінкою і холодильником. Яким не холодильником? Той не холодильником, а стиралкою. Стиралка стоїть, і вона ж отако не стоїть до самої стіни. А між стиралкою і стіною є місто. А він там по пакетах лазить, може туди шугорнути і сидіть. А не закривається хорошо кухня, понімаєш? Не впаде він туди, він о, не дурак. Ой, не дай тобі, господи, бо ще колись будемо. Він вилізе. Бо ще колись будемо шукати. Так неудобно там йому випригати, як свободно він випригає. Він назад піде, задом не піде. Ой, не знаю як, це ужас один. А там кругом уже плотно. Столик плотно стоїть, усе плотно. А от це між стиралкою і стінкою є таке, місто. Оце таке щось чухає. Це ужас. Щось робить. От зараза, що мені зробив, га?
О, зараза, что здесь? Так я уже не даю мне спать. И сегодня нижнее давление 115. Томас! Ты понял, что я кажу? Нижнее давление 115, яке должно быть 80. Верхнее 138, а нижнее 115. Та то якесь неправильно. Ні, правильно, у мене тут правильний. Там бо батарейки вже, по-моєму, поміняли, і в телевізорі, і кругом батарейки. Як, це 115-130? Ні, у мене 138 на 115, нижнє давлення 138 ще ладно, між 130-140. 138 – це отлічне для твого возрасту. 138 нормально, а 115? До 140, а 115 висока. А чого воно? Нижнє, откуда он? Не дає мені віддихати. Рознервничав, я кричала, а він все одно залазує обратно. А тоді думаю, ну зараза, не встану. Я ж тебе вже кормила, що ти від мене хочеш? Дай мені поспати. Ну ще неділю я уїду вже з ним. Да, через неділю не уїдеш. Уїду. Мені Самвелка не трудно і прибрати усе. Ну що він мені на зло діла? Він же все понімає. Ти понімаєш? Він все понімає. Він поняв, значить я не подняла задницю до його, не обратила на його внимання. Так шкребе. Томас, гад, що ти робиш? Томас, встану, положу коло себе, думаю, може успокоїтися. Ні, гад, не ви що витворяє. Недільку, через недільку ти не уйдеш. Що ти там крутишся? Ну, буду їхати вже до Святочка, все така холодина. Що ти там чудиш? До Свята, як буду їхати, буду ділати у Мелітополь. Я один уже пішов. Влазь оттуда. Влазь оттуда. Я, синок, як отак буде холодно, до Свята буду їхати, чуєш? Да. Я один у пальто, ти що, Олексій? Що ти чудиш? Якщо така буде холодрига. Хорошо, що вчора брюки постирала. Каже Свята, не переживай, Таня, приїдеш, ми тобі підберемо ще брюки на переміну. Що ти осталась з одними брюками? Ті здорові пооддавала, ті там десь попропадали. Нема. Одні єдинственні брюки. Який хороший, гладиться. Хороший, він ластиться. Да, я тобі кажу, сам покушає. Ну, треба ж і мені, мабуть, покушати. Насиплю собі чи супчик, чи що. Раз. Вистрибнув на стол і починаю по столу промішати. Починаю кров міряти, опять лазить. Кажу, слухай, ну дай мені, ти кушав, я тобі не мішала. Дай мені трошки покушати. Лазить туди-сюди хвостом, шерсть летить воно на полу. Він тоже ласкавий кот. Кулачками, га? Він ласкавий кот. Ласковий, да, ласковий. Ну і те время мстительний. Ну і те время мстительний. Я ж йому плохо нічого не діла. Я його не я прямо отомстив. Ну, може, сходив в туалет. Я його беру і ложу до себе на постіль за те, що він не дає мені спати. А він все равно. Він виспиться і лазить, розумієш? Ти йому спати, розумієш? В мене він днем не спить. Ну, а да, я не буджу його. От пам'ятаєш, як я сюди приїхав з ним? Да. Він спав до утра. Да. До 7 утра дрих. Да. Да. А ти його приучила... Він у тебе. А тепер тебе немає. Він покрутиться, я зайнята, я що то роблю, розумієш? Піде в доміку спить, ілі в мене на постілі спить. Сюди рідко заходить. Ні, як я з ним сюди приїхав, він спав нормально. Ну, сразу. А от коли ти з Турції приїхав... А потім постепенно, ти його розбалувала. Ну, звісно, я винувата. Ти його розбалувала. Що я до нього не встала, короля, не обратила внимання. Він должен спати ночі. Ну, сам... ты должен спать, а він жре полчетвертого. Ну, потому что ты его неправильно, да. Это самое. Надо не давать днем спать, надо будить его. Вот так подошла, Томас, вставай. И все. Раз, два, три, він буде психовать, бігать. Психує, конечно. Да, що ти його будеш. А потом ночью буде... А ночью буде спать. А буде мене за ляшки гризти? Не буде. Ага, мені не можна, він так довго зажива, зараза. Ласковий, да, сидю, їм, він починає свою морду до мене цілуватися. Та кажу, підожди, дай мені покушати, подожди, кажу. Лізе, да. І в той же время ти бачиш який, щоб його чорт був старший. Все, даєш кусати руку, поки він не нагризеться, поки він спокійний. Ти подиви, який діловий. Ой, ну чудив, стільки живе, уже більше, уже півтора місяця, Савелка. Вже півтора місяця, це перший раз він так зробив. А я його завжди чистю, я беру салфетку, навіть якщо попісяє, остається там от ето мокреньке, я все салфеткою витираю, опять розстеляю це йому, по новій підсипаю і віддаю. Пішла хорошо, вимила сама. Отак. Чого це такий вредний, а? Да. Я це думаю, піду вредний. Твоєму папі розкажу, що ти мені сьогодні вчуди цілу ніч, полночі спати не давав, ще й в кольце мені відблагодари. Ой, ладно. Отак от. Нічого. Гамно ти це этот, поняв? Гамнюк. Отак. Скільки вовка не корми, він все на ліс дивиться. Да. Це точно.
Все равно хищность есть. По-любому. Хищник же який хищник. И сильный. И сильный. Він мене побідить. Він важить 6 кілограм, а я 56. Представляєш? І він мене побідить. Да, і сильніший, чим ти, да. Да. І лапи такі його, він хорошо, да, дає. Правда. Ти його дуже розбалував. Очень. Та нічого, він мене нормально живе. Нічого не жив. Кіс-кіс не навчив його. Він реагує. Я ж гукаю, думаю, тебе не розбудить. Він не то, що не реагує, він, зачем йому смисла нема до тебе йти? Ну так, як він з нас здівався на шкафі, хто там де сидить, ми з тобою вже збили ноги, руки, я вже психую, мене вже трясе, він, а його нема. Він без кис-кис. А він сидить і дивиться, він сміється. Він без кис-кис. Прям, а він сміється з нас. Прям сміявся. Звісно. Він без кис-кис іде, коли йому треба. Когда я приходю, Томас или просто він біжить сразу до тебе встречать і все. Йому не треба кис-кис. А якщо він не хоче, його хоч кис-кис, хоч Томас, хоч, да. Хоч Хіромас, ну, він не прийде. Ну він хорошо чує, я знаю. Мама, ну це животне, все, йди давай. Да, я просто хорошо хочу чує, сказати, хорошо бачу. Я ще лежу. Йому 5, а тобі 70. Діло не в этом, 5 чи стільки. Я кажу, що хорошо чує. Чого? Я лежу, допустим, на кроті, він коло мене. Тільки ти до дверей підійшов, ключ не вставляв. Він уже раз, уже коло дверей. Він уже з першого етажа знає, що то я йду. Ти представляєш? Який? Ну так. Ну сьогодні мені в чуди. Ну нічого страшного. Так пішла мені роботи. Непочатий край. Красиві такі лежать, зараз буду мить. Я думаю, Самелка, от ці великі гриби, наверное, отако їх, да? У банку, я полтора літрову. Отак їх на всю длину розрізати. Здоровий я той гриб. Ну я думаю, длинні такі, ну той здоровий самий. Ну як ти на всю длину? Мені кажется, отдельно надо і шляпки, і ножки різати мельче. Отдельно? Ну різати мельче надо. Не надо пополам, а я хотіла пополам. Я три рази буду варити. На чотири части? Ну пробуй так. На дві або на чотири? Пробуй так. Отак, як Коля казав, буду, каже собі, свої розрізати. Ані, кстати, їх можна замораживати, от этот польський гриб. Да? Його можна замораживати спокійно. Жарити, маринувати, все замораживати. А тут от, от этот маховик, я не знаю, замораживати, наверное, його не стоїть. Не стоїть? Ні. Його лучше закатати или зараз жарити? Я побачу. Мені хотілося білі би закатати. Ну, от этот польський треба закатати. Можна і заморозити какой-то. Потім розморажуєш, он же в магазині продаються заморожені гриби. Да. От білий гриб заморожений. Ну, їх треба хоч навіть заморажувати, їх треба проварити небагато, не надовго. А тоді в сиром виді заморажують. Точно? Да. В сиром виді. По-моєму. Ну, правильно, сиром. А чого ж мені теж сказала Таня, каже, треба їх... Проварить трошки. І Коля каже, я те, що буду замораживати, я їх закиплять, минут 5 проварю. Не знаю я такого. Я навіть не знаю, ніколи не замораживала. Ну, я думаю, не про... Так у мене такий же холодильник, що не на півгода. Ти ж бачиш, тече, мені треба розморажувати. Отак от. Я можу собі заморозити. Все одно вони будуть текти. Я можу в себе заморозити. Давай. Зробимо. Ну, все одно їх треба перемити і проварити. Да? Не знаю я. Чи не треба це саме? Мені кажется, сирі замораживаються вони. Може сирі зробити, воно у мене в миски є. В общем, перемити усі гриби, а тоді розпорядити. Так, да, їх треба помити, а потім пакети в холодильник, все. Да, да. Хай лежить. Не будемо варити. Нічого з ними не буде. У тебе самелка за морозом, хорошо? Хорошо. У тебе там є пустеті. От саму нижню можеш положити, саму нижню, їх тебе ж три теж, тут теж три, ну... Тут... Ти ж маліну замораживаєш, от є, да, таку... так усе, там, ти я ж кажу, абрикоси, Тані... ти ж не вариш їх. У Тані от такий холодильник, у Тані, вона для дітей всі фрукти, у неї абрикос, і маліна, і клубніка, діти, каже, приїжджають, внуки з Києва, я їм зимою зі свіжих фруктів варю компот. Я ну, це мені треба було наморозити, я до неї в гості ходив. Я хотів перця наморозити. Да. Перець був а сладкий. А мені що не заморозив? У тебе треба було. Ні, ну такий... я хотів перець да. Сладкий заморозити. Звісно. Тобі було б да. Зелений. А чому ми не заморозили? Га? Овощі побольше. Прошляпили. Звісно, літом вже дешевші. А в магазині брати... Хочеш бери зараз морковку, кабачок, лук,
Ну, лук не надо, морковку. Нет, не надо. Можешь взять баклажаны, перец, помидоры крупными дольками порезать. Потом, что там еще? Фасоль стручковый, брокколи можешь. Ты можешь нарезать мне целый огромный пакет фруктов, я тебя на зиму заморожу. С овощами или с фруктами. Да, Да. овощи. Вот порежь много кабачков, баклажан, это надо купить. Надо. Принес, Перца. принеса, сейчас пакет тебе дам, принеса, сейчас сделаю. Хоть все сделаем. Ты мелко нарежешь, ну и так килограмм 5 я тебе заморожу. Угу. Это немного, конечно, тебе не хватит. Не, ну стик и хватит. Потому что дорого куплять. Там в Да нет. магазине чуть-чуть сделает, дорого дуже. Просто дорого, недорого, это то ты знаешь, что ты порезала туда. Ну да. Что оно Ну принеси нормальное. мне сегодня. Сможешь? Могу, да. Принеси, я порежу. Ладно, все, давай, я буду Так, я ставить. пішла, синок. Я сьогодні вгадаю стільки сахару. 8. 8. Да? Да. Бачу, вгадав. Ровно. Що ти тут сидиш? Отож, то Заглибе. вдихаєш, то в емоціях, то все. Тоже сахар повишається. Вчора ж їла. От, нормально. Що? Справився. Заділо мені. Он включи свет, глянь у туалет, що він мені. Зараз я викину, заберу і викину на балкон. Это одни, все грибы, да? Да, а и ведро ж там, зайчик, я А, еще замочила. ведро. Иди глянь, да. Сейчас тряпку. Включи свет. Я сразу с ведра там была. Мастер-шеф. Вот из Кропотенко. Включи. Левинзон. Ты вышел из-за щелки. А то выключишь. Ой, прям там. Трагедия. Это грибы в ванной. Вот это вот польские. Вот маховики, их же видно. Еще пишет за козлята какие-то. Там козлята. У нас. Лука корейская есть, шашлыки, салат. Ну, Коля сейчас придет, пойму вместе, ну, что буду. Я вчера вас ждала, что вы придете, Один. так и не дождался, то ли лайки пришел сам. Ты так кажешь, не дождалась, вроде я там до ночи сидел. Что, что? Ты так кажешь, не дождалась, вроде я там сидел до утра. Где? У Коли. Не что? Дождалась. Ну, где до утра? Я в 10 вечера дома ты был. Рано был. Ну, так а что, я не дождалась. Я не дождалась, лягла. Люди подумают, что там ночую днюю. Так пишут, как чертівню всякую. Що це не дає плодові, не можу зрозуміти.